Жінку, яка перебігала проїзну частину по пішохідному переходу біля вічного вогню, збив автомобіль ВАЗ-2107, що рухався з боку фортеці. Зі слів працівників ДАІ, сама постраждала пояснює, що її ввело в оману світло фар автівки. Жінці здалося, начебто автомобіль знаходиться далеко від неї. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохід отримала травми стегна та коліна, а також забій брови, повідомили інспектори.